Морська охорона затримала 3 турецьких риболовецьких судна, які вночі рухалися в напрямку Одеси і не відповідали на запити українських прикордонників. Працівники Держприкордонслужби, наблизившись до плавзасобів, встановили, що рухались рибальські шхуни під прапором Туреччини до порту Одеси з метою передачі у власність новому хазяїну. Екіпажі пояснили, що на запити не відповідали через незнання англійської мови. За порушення прикордонного режиму капітанів суден буде притягнуто до адміністративної відповідальності.